Згідно частини 1 статті 37 закону України про місцеві вибори, висування кандидатів місцевої організації партії проводиться на зборах конференції цієї організації і проводиться у порядку, передбаченому статутом партії, і мається матеріал справи. Встановлений законом строк до Южинської міської виборчої комісії надійшла повідомлення Южинської міської організації партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність» про проведення 22.09.2015 року зборів конференції з метою висування кандидатів у депутати у багатомандатному виборчому окрузі. Рішення ЮМВК було делеговано два члени виборчої комісії, які були присутніми під час висування та затвердження виборчого списку кандидатів у депутати від Южинської міської організації партії «Блоку Петра Порошенка «Солідарність». Крім цього, сам процес висування кандидатів у депутати від партії «Солідарність» фіксувався засобами масової інформації, які були присутні на зазначеному засіданні конференції. Відповідний відеозапис міститься, це відеозапис номер 1-26, наявний у вільному доступі у мережі інтернет, та також мається матеріали справи. На зазначеному відеозаписі додається до позовної заяви видно та чути, як представник ЮМБПП «Солідарність» при присутніх на засіданнях членів зазначеної партії, представниках Южинської міської виборчої комісії та інших запрошених оголошує список запрошених кандидатів у депутати. Наприкінці... Я перепрошую, ви зачитуєте позов? Я не повністю позов, я основну правову позицію. Так, тезісно, стисло, по суті, позовних вимог. Добре? Всі ознайомились вже з позовом? Всі ознайомились з позовом. Рішення 29.09 до ЮМВК надійшла повідомлення про БПП «Солідарність» про проведення зборів з метою внесення змін до виборчого списку кандидатів. Таким чином, «Солідарність» внесла зміни до виборчого списку та до рішення, які вже були затверджені за два дні до цього. Тобто, в двох словах, 22 вересня 2015 року була проведена конференція, на якому був затверджений общий список, в составі яких ходив Симак Володимир Юрійович. 30 вересня проводиться, надаються документи до Територіальної виборчої комісії, в якій вже відсутній список списка Симак Володимир Юрійович на так. По 26-му, де вже Свінчинський Олександр Юрійович. Але значить, у випадку, ми вважаємо, що було незаконно змінено проведена ця конференція. Крім того, у випадку внесення змін до виборчого списку кандидатів у депутати, внаслідок проведення ще одних зборів конференції, яка була проведена 30.09.2015 року, до ЮМК відповідності до закону повинно було бути надане рішення від 30.09.2015 року. Але таке рішення до Южинської міської виборчої комісії не надано, що дає підстави для відмови реєстрації кандидатів у депутати від зазначеної місцевої організації партії на підставі статті 46 Закону України про місцеві вибори. Разі відсутності передбачені законом документів для реєстрації особи кандидата. Тобто наша основна позиція вважається те, що не було надано документів і територіальна виборча комісія не мала права реєструвати даний список кандидатів. Тому на підставі вищевикладеного і викладеного позовної заяви просимо визнати рішення Южинської міської виборчої комісії Одеської області від 1.10.2015 року щодо реєстрації кандидатів у депутати по багатомандатному виборчому окрузі від Южинської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність» протиправними та такими, що не відповідає вимогам чинного законодавства України, та скасувати рішення Южинської міської виборчої комісії Одеської області від 1.10.2015 року про реєстрацію кандидатів у депутати по багатомандатному виборчому окрузі від Южинської міської організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». Тобто, на вашу думку, внесення змін до виборчого списку відбулось з порушенням? З порушенням, так ваше. Ви зазначаєте в позові, що не був присутнім Свічинський на конференції? Так, Симак також не був присутній на конференції, хоча на той час він ще був висунутим кандидатом. У вас є докази відсутності Свічинського на конференції? На вашій знайти самі конференції, яка відбулася 22-го. На якій конференції ви визначаєте, що він не був присутній? 22-го. Ми визначаємо, що є докази, є матеріали справи, відеозапис. Є представники територіальної комісії, які були присутні на цій конференції, які це зафіксовано, і матеріал справи є відеозапис. Це є те твердження, яке вбачається, що Свічинського не було на цьому засіданні, а був на засіданні сама Володимир Юрійович. І його було оголошено кандидатом у депутати. А на наступній конференції,
якою було прийнято рішення про внесення змін до списку? Був присутній Стечицький? Невідомо ще. А ви зазначаєте, що він не був присутній? На конференції від 22-го кандидатом був Сімак. 22-го був Сімак, так. І був присутній на конференції? Був присутній на конференції. На конференції, яка відбулась 29-го, так? Так, ще. Було замінено кандидата Сімаку на кандидата Свідчинського. Совершенно верно. У вас є докази того, що Свідчинський не був присутній на конференції? Відеозапис є конференції. 22-го. Від 22-го, на якому було затверджено Сімаку, а не Свідчинського. 22-го було затверджено Сімаку, да. Але потім було замінено на, да, Свідчинського. Тобто було внесені зміни до рішення. Правильно, ваша честь? Так. Згідно статуту КП «Солідарність», згідно статуту, вони не мають права вносити зміни до рішення. Вони мають право вносити нові рішення, а зміни до рішення вони не мають права вносити. Це у нас пункт. Скажіть, будь ласка, представник позначали, наголошуйте, Свідчинського не було. А його явка там є обов'язковою, чим це визначено? Ну, його запрошували, є повідомлення про запрошення? Чекайте, запрошення і обов'язковість присутності на конференції – це різні речі. Він був обов'язково там обов'язковий? Ваша честь, можна 5 хвилин перерву? Згідно цього питання я зараз уточнюю. Давайте ще декілька питань поставлю, можливо, ви в одну перерву. Добре. Скажіть, будь ласка, ви просите скасувати постанову комісії, зазначаючи, що неправильно було вчинено. Скажіть, представники комісії мають право оцінювати документи, подані партією? Оцінювати документи, подані партією? Повинні оцінювати документи? Якою статтею це документи? Вони мають право на підставі статті 46 відмовити в реєстрації кандидата. Відмовити, а оцінювати? У якому випадку? 5 хвилин. Візьміть, будь ласка, вам про вибори. Я розумію це. Візьміть, в мене ці статті є. В якому випадку комісія відмовляє? Який пункт? Відмова в реєстрації кандидата в депутати – це порушення встановленого цим законом порядку висування кандидата, в тому числі перевищення встановлені частинами 3-ми, 7-ми статті 36 цього закону. Ну, я наголошую на основних пунктах, тут їх забагато. І відсутність передбачених цим законом документів для реєстрації особи кандидата. Ми вважаємо, що вони відсутні в зв'язку з тим, що на конференції, яка відбулася 22 вересня, був затверджений Сімака Володимир Юрійович. Скажіть, що підтверджується від нас. Ви просите скасувати, посилаючись на який пункт? Якщо на декілька, то назвіть декілька. Порушення встановленого цим законом порядку висування кандидата. Так. От на цей пункт ми наголошуємо. На цей пункт і випливає з нього пункт номер 2. Відсутності передбачених цим законом документів для реєстрації особи кандидата. Скажіть, будь ласка, а перед кандидатом депутата Мороза права це яким чином порушено? На даний час порушено закон, а не права кандидата. А він суб'єкт оскарження, як вбачається в позовній заяві. Вони зсилаються на цей пункт заперечення відповідачів. В статуті? Мабуть, ми... Ні, в статуті він є. Мабуть, мова йде про різні статути. Ви так, про який статут ви кажете? Поточна редакція статуту, я так повідомляю, що партія. Повна назва. 03.02.15 року, остання реєстрація. Повна назва статут партії Блоку Петра Порошенка «Солідарність» 7.08.2015 були внесені зміни. Це остання редакція. Ми можемо просидіти за 7 років. Тому я вам і задаю питання, назвіть. Ваш честь. Ми пункт, який забороняє вносити зміни. Отримавши заперечення
від до адміністративного позову про видання протиправного та скасування рішення ми бачимо. Це від голови Юнінської міської виборчої комісії. Вони посилаються на пункт 10 статуту партії Блока Петра Порошенка «Солідарність», який є матеріалом справи. Означає, що зміни змінювати рішення, але не вносити зміни до рішення. Тобто і в старої редакції статуту також немає цього. А в новій редакції, я не знаю, на якій страниці знаходиться. Ще раз, який пункт? 6.10. Немає такого пункту. От інший статут, який у нас є, який посилається комісія. Так, 03, останні редакції 03.08.15 року. Згідно печатки, яка встановлена. Скажіть, будь ласка, представники партії, остання діюча редакція, коли була? Це редакція, яка перед вами, це 07.08.2015 року. 7 серпня 2019 року. Остання редакція. Останній пункт, який заново. Останній пункт, ну, пункта 10 пункт, де немає, останній пункт. 6.10. Ні, ну 6.10 пункту немає. 6.10, а чому комісія ссилається на пункт 6.10? Комісія взяла цей статут також. Так, саме як мовити. Представник третьої особи партії, ви надавали статут для огляду копію, та копія, яка в матеріалах справи. Це не поточна редакція і вона в дуже поганому виді. Її неможливо прочитати. Я не знайомився з матеріалами справи, на жаль. Ви не заперечуєте щодо приєднання судом до матеріалів справи статуту в редакції від 07.08? Так, не заперечую. Позивач. У мене є питання, а цей статут не зареєстрований в органах місцевої реєстрації, реєстраційної служби? Оставляємо, копію. Так, я оглянув, це копія. Знаходьтеся за столом, вам оглянули. Зараз не можна ще. Це територіальна організація, це статут партії, нас оригінал зараз засвідчена копія. Ми можемо, але нам для цього потрібен час. Зараз не можна. Тому що ця копія не засвідчена. Ну, вона не засвідчена. Але це остання редакція. Скажіть, будь ласка, на офіційному сайті блоку Петра Порошенка розміщений статут? Я думаю, що розміщений. На офіційному сайті повинен. Mm-hmm. Позивач, оглянули протест? Ми поглядаємо, хоч щось нам звірити. Я ми зараз розглядаємо, що цей пункт тут є. Може, він подивиться номером. Ваші можна попитання у нас треба, щоб студійному вигляді це не було? Скільки хвилин? Не заперечуєте? Відповідач. Відповідач. Третя особа. Не заперечую. Третя особа. Це мама. Ні, прошу. Подивіться, коли ви будете тепер, відповідь на питання, так? Бігло поглядаючи нову редакцію статуту партії, я не знайшов повноважень рішення президії Центральної ради партії відносно змін, внесені змін, чи можуть вони вносити зміни, чи не можуть вони вносити зміни, чи можуть вони взагалі погоджувати рішення, які є. Я не знайшов цього. Якщо дану відповідь дасть представники партії, які вже більш детально ознайомлені з статуту партії, то хай нам допоможе цьому щось. Вносити зміни до якого документу? Рішення зборів від 28 вересня за даний час. Від 28 вересня? Так, коли був затверджений список кандидатів, ви отримали копію протоколу зборів від 22 вересня 2015 року? Ні, 28. Ви отримали копію протоколу від 22 вересня? Вам було надано в судовому засіданні? Мабуть, отримали? Так. Ні, не мабуть. Ви точно отримали. Восьма сторінка. Так, ваше щастя. Погляньте, будь ласка. Вирішили. У
зробити заміну виборчого списку таких осіб, да? Я всіма кандидатами виключити та включити до виборчого списку Бігняк Свічинський. Тобто все те, на що ви посилаєтесь в адміністративному бюлетені, буде значено в протоколі. Ваша честь, я прошу вас звернути увагу на дату даного рішення протоколу. 22 вересня. 22 вересня. А... Скажіть, ваша честь, у мене було зауваження, і я зараз хочу на нього наголосити. Пункт 3, це сторінка 5, там де слухали, в кінці є... Чотири слова, посіб згідно додатку номер 1 до протоколу. Можете ознайомитися з тим додатком номер 1 до протоколу. Про що це мається на увазі? Ми спочатку давайте засунемо питання. Пояснення, дослідження доказів та ознайомлення вже після пояснення. Ви закінчили ваше пояснення? Представник позивача. Так, ваше честь. Так. Поки так. Скажіть, будь ласка, третя особа. Можливо, Дмитрій нам дасть пояснення, ви посилаєте просто скасувати постанову у присутній на конференції. З рішенням 22-го, ну взагалі з тим, що він не зареєстрований кандидатом. Як на вашому думку, ви позивач, коли він зізнався? І чи взагалі можливо зібрати рішення конференції? 10-го. Дізнався про те, що рішення конференції не оскаржували? Рішення конференції. Рішення конференції? Ну це вже, мабуть, ну, як ми, як мені, а якщо... Не вікомо. Це топливо. Це третє особи, то ми... Більше пояснення немає?